У нас відбулася промо-активність і також навчальна активність. Тут ми презентували таку правильні концепції мобільності, про правильно здорову мобільність, про кейси, про те, як організувати рух транспорту чи людей в просторі міста. В кожному місті ми проводимо такі навчання і промо-активності, і ми очікуємо того, що кожне місто отримує якусь долю інформації, яка буде мати практичне застосування саме в них, в їхніх умовах і, скажімо, при їхніх наявних ресурсах. Адже ми реально розповідаємо про досвіди, як скажімо, малих інфраструктурних впроваджень, так і якісь великі глобальні перепланування зі стратегічним баченням. Тобто від такого теоретичного базису до практичних результатів і дій конкретних стратегічних цілей. Долина – таке досить прогресивне місто в плані транспортних політик і інфраструктури. В долині ми найближчим часом очікуємо реалізації зарядної станції для електромобілів. Вона от вже будується, погоджується проєкт і так далі. Тому виходить так, що потенційним користувачам, мешканцям міста потрібно знати про цю можливість, щоб вони десь далі розповсюджувалися. І така промоактивність допомагає краще розуміти сенс проєкту, як сюди залучена Долинська міська рада і взагалі місто Долина. Адже місто Долина як організаційно, так і співфінансово допомагає реалізовувати цей проєкт.